Депутатська фракція «Народний фронт» однозначно буде підтримувати всі законопроекти, які направлені на те, щоб виконати вимоги і виконати план дій щодо лібералізації безвізового режиму. Але якщо ми говоримо про цей законопроект, у мене на руках висновок Європейської комісії на цей проект закону. Вони в цілому вітають ініціативу, але що вони наголошують? Що цей законопроект в діючому вигляді, він ще більше розширює дискреційні повноваження генерального прокурора. Тому що не визначено, на яких підставах генеральний прокурор зможе відхиляти кандидатуру, яка буде запропонована номінаційною комісією. Саме тому така ініціатива в тому вигляді, який запропонована, вона розширить дискреційні повноваження генерального прокурора, і ми не зможемо забезпечити прозорий добір на всі посади в антикорупційну прокуратуру. В зв'язку з цим депутатська фракція «Народний фронт» проголосує за цей законопроект лише за основу. Ми не можемо підтримати цей законопроект в цілому, оскільки немає чітких критеріїв, на підставі яких генеральний прокурор може відхиляти ту чи іншу кандидатуру, яка запропонована номінаційною комісією. Ми вважаємо, що без деталізації відповідних положень законопроекту цей законопроект лише погіршить існуюче регулювання при призначенні до антикорупційних органів.